Оголошений телеграм-каналом «Суми.Гоу» збір коштів на дрони для ЗСУ отримав широкий розголос у соцмережах, і менш ніж за тиждень спільними зусиллями вдалося зібрати понад 1 000 000 гривень на потреби наших захисників на сумському напрямку. На ці кошти волонтери закрили збір на пікап та РЕБ для повітряної розвідки і протидії ворожим БПЛА. А також закупили і передали 117-й окремій бригаді територіальної оборони 58 FPV-дронів. За один бойовий виліт одна з цих пташок може знищити ворожу техніку, яка у 1000 разів переважає її вартість. Сьогодні військовослужбовцям 117-ї окремої бригади територіальної оборони, які сьогодні тримають кордон Сумської області, ми привезли 58 FPV-дронів. Вони дуже ефективні, хлопці задоволені. Що це означає? Це означає те, що буде знищена техніка русні, буде знищений особовий склад, а головне – збереження життя наших людей. Ми абсолютно впевнені, що ми маємо укріплюватись, маємо вірити силам оборони і маємо кожен день допомагати наближати перемогу. Ось такими донатами, такою допомогою долучився і бізнес, і дуже багато людей допомагало. Ми дякуємо всім. Це точно посилить сили оборони і це точно збереже життя наших людей. З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери української команди передали близько 100 FPV-дронів нашим захисникам. Завдяки придбаним безпілотникам військовим вдалося успішно виконати десятки бойових завдань на різних ділянках фронту, що вкотре доводить – сила українців в єдності.